Відсьогодні для водіїв зросла в ціні автоцивілка. Причина – інфляція і подорожчання автозапчастин. Як відомо, за актом обов'язкового страхування цивільної відповідальності, у разі ДТП компанія-страхувальник сплачує 50 тисяч гривень за машину і 100 тисяч за поранення і травми. Наші кореспонденти намагались з'ясувати процедуру виплат. Чи можна почуватися у безпеці, маючи лише поліс страхування? Юлія Стасенко далі. Єгор Любарщук потрапив в ДТП 4 роки тому. Він рухався по головній та іншій воді і не думав поступатися дорогою. Винуватець не заперечував, що порушив правила. Суд призначив відшкодування збитку. Та Єгор і до сьогодні не може отримати ані копійчини. Я прийшов в страхову з рішенням суду. Вони сказали, що да, от зібрали ми документи, чекаємо 2 місяці, щоб отримали ви страхову виплату. Через місяць оказалось, що компанія обанкротилась. І страхові виплати не отримали до сих пор. Законом передбачено, що сплату збитків здійснює Моторно-транспортне бюро України. Це спеціальне відомство, яке виступає гарантом для автовласників при фінансовій неспроможності страхувальника. Але виплати тут проводять лише після офіційного визнання компанії банкрутом. У цьому маленькому пункті – правовий казус, каже юрист Олексій Котенко. Бо визнання страхової компанії банкрутом може тривати роками. Тож впевненості, що люди врешті-решт отримують кошти, взагалі немає. Любая, если открыта процедура о банкротстве, ничего это не регулируется. То есть, по сути, решения судов, которые мы выносим, в принципе, по территориальности по Украине, то есть, они не выполняются. Водночас з 1 травня Моторно-транспортне бюро підвищує ціну на обов'язкове страхування, посилаючись на інфляцію і здорожчання запчастин. Такий поліс для найпопулярнішого авто, зареєстрованого в Дніпропетровській області. Об'ємом двигуна – 1,6 літрів. Коштуватиме 756 гривень. Відтепер автовласники всієї країни будуть сплачувати за такий вид страхування на 25% більше. Але, як не дивно, ліміт виплат на відшкодування авто після ДТП не змінився. В обязательном полисе только 50 тысяч, неважно, пострадавший автомобиль будет Porsche Cayenne, либо же это будет ВАЗ. Увеличится отчисление Моторно-транспортное страховое бюро, и поэтому будет подниматься цена. Никаких лимитов ответственности по ОСАГО подниматься не будет. У ліміт в 50 тисяч гривень ремонт авто після ДТП не вкладається, зазначають на станціях техобслуговування. Українці здебільшого віддають перевагу імпортним машинам, а вартість запчастин та комплектуючих на них суттєво залежить від курсу долара. Якщо спрацювала система безпеки, або ще щось, то цієї суми недостатньо. Это сейчас, ну так в среднем, это замена нескольких деталей на автомобиле, там, я говорю о кузовном ремонте, то есть это могут быть несколько дверей, там, бамперы, фары и уже все, на этом все. Тож збільшення вартості автоцивілки сьогодні не гарантує автовласникам при ДТП аж нічого. Навпаки, тільки підвищує власну фінансову відповідальність. Адже якщо сума на ремонт через заподіяну шкоду перевищить ліміт у 50 тисяч гривень, доплачувати доведеться з власної кишені. В такому випадку юристи радять наступне. Є таке поняття, як дополнительна громадянська відповідальність, тому починайте нею теж користуватися, причому желательно дуже активно. Увеличуйте ліміти відповідальності, це не буде составляти якихось уж слишком дополнительних огромних затрат, але, тим не менше, це вас буде захищати в рамках хоча б якоїсь більш-менш маломальськи весомої суми, щоб к вам претензій потім не було. Для страхування фахівці рекомендують звертатися тільки до стабільних компаній. Їхні рейтинги у вільному доступі в мережі інтернет. Це дасть хоч якусь впевненість, що у разі ДТП ви не залишитесь сам на сам із купою проблем. Юлія Стасенко, Євген Хисний, Володимир Черенков, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.